Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору депутата» і я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав депутат обласної ради, заступник голови постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності та захисту прав громадян Іван Чіпак. Вітаю вас, Іван Івановичу. Досить давно і досить активно на різних рівнях обговорюється реформа місцевого самоврядування і так звана децентралізація. Як Ви вважаєте, наскільки ефективно зараз працюють органи місцевого самоврядування? Що гальмує їх роботу? Що, може, їм заважає? Ви знаєте, на протязі 25 років за реформи тільки ведемо мову. Реформи практично в нашій країні йдуть. Це привело до того, що на сьогоднішній день ми стали самою бідною країною Європи. Колись поляки жили так, як ми, тепер вони живуть в десятки разів краще. Наші сусіди, європейці, а ми живемо по чому? В чому основна причина? Тут всі причини треба всі шукати в собі. Реформу, що таке реформа? Реформа місцевого самоврядування – це значить повна відповідальність громади, повна відповідальність тих осіб, які вони вибирають, за стан на їхній території. Тобто громада – це сім'я, тільки велика. До цього часу, як працюють сільські і селищні ради? Щоб виділити кошти, наприклад, на покупку батареї, вони повинні мати якусь інструкцію звідкилясь. Вони ніколи, самі вони, не можуть розпоряджатися абсолютно нічим. Що у них написано, те вони повинні виконувати. Я просто зустрічаюсь до нинішнього часу з такими, ну це дикості, коли громада, вулиця хоче побудувати водопровод, викопати старий, здати його, а побудувати новий. Оказується, що це не можна робити, бо є якась інструкція, що це корупція. Коли директор школи приходить і просить сільського голови там 2000 гривень на покупку труби, сільський голова не може виділити, тому що він каже, немає бюджету. Ну, казалось би, це такі прості речі, які дома, які вирішуються дуже просто. Як може людина, яка знаходиться в районі, в області чи в столиці, вирішувати питання сільської громади? От. І коли реформа пройде тоді, коли кожен на кожному робочому місці буде відповідати за стан справ. Не район, не область, не Київ, буде відповідати за стан школи, дитячого садка, лікарні. Я вам хочу сказати, що от, коли я дивлюсь, наприклад, в нашому Казанковському районі і в самій Казанки, вирішити питання, казалось би, лікарні, вирішити питання школи, вирішити питання дитячого садка, це настільки просто, що якби це було, от, наприклад, в якійсь сім'ї, то це вирішується завтра. Але така бюрократія у сільській селищній раді, що там невозможно нічого. От недавно я був на засіданні виконкому селищної ради і завідуюча дитячим садком, де більше 200 дітей, попросила, щоб виділили кошти на лінолеум. Ну, там, в принципі, лінолеуму треба на 1000 гривень. Казали, це навіть не кошти. І ви знаєте, я почав говорити голову селищної ради, всіх членів виконкому, ніхто не може цього питання вирішити, бо це, бачите, не в плані. От. В зв'язку з тим, і на мій погляд, що якщо пройде реформа, а реформа – це в першу чергу це відповідальність. Звісно, вона не всі її сприймають. Ви знаєте, воля для раба – це страшне випробування. Воля – це для вільної людини. А більшість нашого суспільства, ми виросли, коли за нас думала держава, думала вона чи не думала, по крайній мере, так ми думали. А сьогодні потрібно думати самому за себе і також потрібно думати за сусіда. А це дуже важко брати на себе відповідальність. І тому ми тормозили реформи. Звісно, якщо нинішній владі вдасться, не дивлячись на шалений опір, люди на селі по-старому думають, що хтось їм зробить дорогу, що хтось відремонтує дитячий садок, лікарню, що зробить освітлення. А казалось би, як в нас просто, от я собі, я висказуюся завжди, як в нас просто вирішити ці сільські питання. Так в нас є в нашому селі 16 тисяч гектар землі. По 100 гривень з гектара це 1,5 мільйона. Це можна вирішити і лікарню, і школу. А що таке 100, я вам скажу так, що таке 100 гривень з гектара, це від реалізації, виходить, в лучшому випадку 5%. От того, що реалізуємо, ми навіть менше, тому що там реалізація буває 15-20 тисяч. Це буквально
крохи. Якщо нам треба вирішувати ці питання, то ми можемо вирішувати. Ну, я переконаний глибоко, що децентралізація повинна стосуватися. Ми зараз скажемо, що в нас немає законодавчої бази. У нас її дійсно немає. У нас по наших дорогах їздити нельзя, а по наших законах жити нельзя. Тому я хочу вам що сказати, що морально, то законно. Понимаєте? І якщо ми будемо так жити, то ми проведемо реформу, то ми станемо жити краще. Ми повинні керуватися не законом, а здоровим глуздом. У нас більшість законів, я вам десятки назову законів, які не мають здорового глузду. От недавно мене перевіряла налогова, мене оштрафували за те, що самі дешеві хліб. Оказується, що хліб нижче собівартості продавати не можна. І ви розумієте, ну можна по такому закону жити, ну це ж абсурд, розумієте. Так як не можна жити по цілому ряду, от, наприклад, є хвора людина, як є юридична особа, да? Ти будеш допомагати хворій людині, оказується, якщо чоловік хворий, ти йому даєш гроші, оказується, ти якісь податки ще повинен заплатити. Розумієте, це ж, я не знаю, хто придумав ці закони, але мій внук сказав, що це люди чогось як, накурилися. Це не могли нормальні люди приймати такі закони. А в нас таких законів десятки, розумієте? Поэтому перейти на місцеве самоврядування, як колись сказав Горбачов, і правильно сказав, що морально, то законно. І все те ділати, все те робити, що потрібно. І до того часу, поки люди будуть надіятися на дядю, який прийде з області, з району, до тих пор ми будемо нищими. Коли місцева громада візьме всю владу в свої руки, коли вона буде знати, які в неї є кошти, коли вона буде мати право розподіляти ці кошти, тільки тоді ми станемо жити значно краще. А для цього, я вам сказав, реформа запізнилася на 25 років. Вона ще буде запізнюватися, ну, і це буде вести до того, що ми будемо жити гірше і гірше і гірше. Іван Іванович, ну, ви ж самі сказали, що це велика відповідальність. Громада візьме владу, візьме права, але ж і обов'язки. Як ви вважаєте, чи готові наші місцеві громади до цього? Бо зараз можна звалити на якогось, як ви кажете, дядю там в Києві чи десь, а потім треба буде відповідати. Я вам скажу таку річ. В першу чергу, що повинна зробити ті, хто роблять ці реформи? В нас бюджети повинні бути прозрачні. І всі кошти, які є в селищній раді, в районній раді, в обласній раді, вони повинні бути в інтернеті, а в селі на доски повішені. Ми повинні зібрати, показати, що ми повинні зібрати, показати, куди ми повинні це витратити, і непредвидні розходи ми маємо право зібрати додатково. Ну, на екстрені случаї, паводки, і там чрезвичайні ситуації і так далі. І, ви знаєте, як навчити людину плавати? Кинуть у воду. І альтернативи в нас немає. Ви розумієте, ми можемо роздумати, ну, падати в своєму життєвому рівні, нам вже нема куди. Ми вже впали до приділу. І я не думаю, що якщо влада перейде до місцевих громад, будуть менше красти. Почему? Тому що люди не дадуть красти місцевій власті, якщо заставити інформувати щоденно про розход бюджету. Красти ніхто не дасть. Голова сільської ради, я глибоко переконаний, і селищної ради має право приймати індивідуальне рішення, за які потім приймати рішення. Допустимо, хтось помер, допомогти треба, да? Когось треба відвести лікарню. Теж так само треба провести. Прорвало в школі або в дитячому садку каналізацію. Вона повинна виділяти на це кошти, за це вона повинна відповідати і нести повну відповідальність. А громада потім її за кожен случай спитає. У нас, ви знаєте, у нас всі бюджети в цивілізованих країнах, вони прозрачні. До того часу, поки у нас не буде прозрачного бюджету, до того часу, поки у нас не буде персональної відповідальності, і должен місцевий голова, селищний, сільський, відповідати за кожну копійку. Тобто, якщо ти її використав неправильно, значить ти її вкрав. І якщо ти, ви знаєте, в принципі, любий голова сільської ради, який вибирається, це непогана людина. Думаю, він хазює прекрасно. Я глибоко переконаний, що він повинен розуміти, що якщо підеш на цей пост, ти так само должен керувати і сільською громадою. Я дякую вам за відповідь. Іван Іванович, ну крім того, що ви депутат обласної ради, ви ще керуєте досить великим сільськогосподарським підприємством. Як ви можете оцінити стан галузі аграрної? Чи є у неї перспективи? Адже Миколаївщина – це аграрна область. Чи можуть аграрії Миколаївщини досягти якихось успіхів? Я вам хочу сказати, що цей рік був дуже удачний для нас. Ми отримали більше 6 тонн зерна, майже 3 тонни соняшника з гектара. От. І показники, я вам скажу такі, що це європейські показники середньоєвропейської країни, навіть не такої, як Польща, а таких більш розвинутих країн.
Нам допоміг в цьому і дощ. Ну, я вам хотів сказати, що головною причиною, от Миколаївська, чи можемо ми влучити положення ситуації в сільському господарстві? Можемо за 2 роки. Як? Це дуже просто. Як коли у вас є земля, вам пишеться технологічна карта, сілозмінна і технологічна карта. І от то, що там написано, як, а я вам кажу так, що ми просто переписуємо технології цивілізованих країн, Сполучених Штатів, Франції, от. Що вони діляють на землі, відступати не можна. От колись він сказав, мій агроном, який працює в мене в спарці, що должно бути тупе виконання технології. Тупе виконання. Американський, німецький фермер нічого не думає, йому все написано, він жорстко діє по інструкції. Ми же починаємо мудрувати. Чи ну, ми люди творчі. Да, ну, благодаря тому, що ми творчі, ми самі бідні. От, і якби, от, наприклад, я вам хочу сказати, що, допустимо, якщо область отримала такий збір зерна з гектара, як ми, в області було 5,5 мільйона тонн. Не 2,5, а 5,5 мільйона тонн. Було б 1,5 мільйона тонн соняшника. Ви собі представте, наскільки більше було б коштів. А все це просто. Просто, якщо в тебе є земля, не що хочу, то ворочу, а є технологія, технологічна дисципліна, і ти повинен зобов'язаний її виконувати. Понимаєте? Якщо ти не способен її виконувати, ти не маєш права користуватися землею. На ці основи. Ми зараз ведемо мову про те, чи продавати землю, чи не продавати. Понимаєте, продавати землю не треба. Ти її не создавав. Ти можеш продати тільки те, що ти зробив. От. І землю создав творець. Тільки він має право на неї. А ти маєш право працювати на землі. І виконувати технологію. І от в нас розказують, якщо ми продамо землю під реформу, ми продали заводи і що? Тому що ця жульйо, яке розібрало заводи, не обновило технології, не примінило досвід передових країн. І наші заводи, наші метали, наша хімія, наші автомобілі і трактор з цього машинобудування, воно, я кажу вам, що його лучше закрити, щоб воно не працювало, тому що настільки воно технологічно відстало, що навіть з ним працювати невозможно. Тому я хочу вам сказати, що щоб спитали мою точку зору, я, починаючи з весни наступного року, кожної людини, якої є земля, создав би в кожному районі агрономічні відділи, яким співпрацювали би з якими наші інститути, які написали би кожному чоловіку сівозмінну і технологічну карту. І я вам кажу так, що за 2 роки ми в 1,5 рази збільшимо виробництво зерна, сільгоспродукції, продукції тваринництва і всього. Тут нема ніяких тонкощів. Просто оцей досвід, що є у передових країн світу, він відкритий. Вони нам його пропагують, вони нам його розказують, нам предлагають всі засоби. Я вам скажу так, що в нас немає майже тракторів вітчизняних, тому що це вже не трактори, розумієте, там вже людина стає калікою, і через 10 років, от, якщо є там, допустим, імпортні, допустим, американські чи німецькі трактора, да, він йде по системі GPS, він має мікроклімат внутрі, от, людина там немає вібрації, і то, людина там чувствує себе людиною. Зможемо, от, наприклад, сівалка в нас є там, допустимо, американська, вона в себе закачує сімена, удобрення, її ставиш норму, і вона тобі показує, скільки вона буде висівати, скільки гектарів вона зробила, яку глибину, яка якість робіт. Забився один сочник, вона тобі показує, що він забився. Зможемо ми таку техніку зробити? Ніколи. А якщо зможемо, то це пройде, напевно, літ 300. А за ці 300 літ ми станемо ще бідніше. Тому ми повинні, як казав Шевченко, свого не цуратись, в чужому навчатись. І це, я вам сказав так, гарантія успіху. Сільське господарство у нас має величезні перспективи, тільки якщо реформатори, які хочуть продати землю, які матері можуть продати, не зупиняться і не підуть по путі витримання технологій у будь-якого, у кого є земля, повинна бути перша черга технологія. І це гарантія нашого успіху. От, і люди, які це дає нам змогу вже, починаючи з цього року, підняти орендну плату за гектар землі до 2000. До 2000 і більше за кожен гектар можемо платити людям. Якщо так далі ситуація піде, то я думаю, що у нас і далі буде можливість, якщо, допустимо, чоловіка є пай, у нас там, допустимо, около 7 гектарів, то вже наступного року він буде почати 15 тисяч орендної плати за пай. І це є основою і гарантом нашого успіху. Технології, ще раз технології.
Іван Івановичу, я знаю, що величезні кошти ви витрачаєте на підтримку української армії. Розкажіть про це, чому взагалі ви це робите, чому ви? Ви знаєте, просто, навіть не того, що я хороша людина, просто мені людей жалко, які пішли туди, да? І чого це так? Тому що я стикаюся, сталкуюся, навіть зустрічався з многими миколаївцями, які лежать в київському госпіталі. Я був в миколаївському госпіталі, там було 65 чоловік. От, я стараюсь допомагати кожному. Якщо я бачу людину, ви знаєте, мені важко не сприймати боль тієї людини, от яка ранена, яка... Мені дуже складно от в нинішніх умовах сприймати війну, да? Її жорстокість, її абсурд. І коли друга людина там страдає, то я стараюся купити бронежилет, купити каски. Я десятки касок купив, десятки бронежилетів, допоміг солдатам одягом, їжею. Стараюся допомагати практично всім грошима людям. Ну, ви знаєте, що мене за це місцева налогова хотіла оштрахувати. Оказується, що по нашому законодавству, якщо ти купив солдату бронежилет, ти повинен заплатити ПДВ. Тобто я купив за свої кошти. І коли я їм прийду, я ще должен заплатити ПДВ. Це мені так об'яснили в налоговій інспекції. Ну, я розумію, що це все іздержки нашого законотворчості, яка в нас проходить. От, ну, я ніколи не жив по законах, я жив завжди по здоровому глузду. Понимаєте? І по людській моралі. І тому просто мені людей жалко. Я що можу, я ж не воюю, я туди не пішов. А вони пішли, я якусь чувствую перед цими людьми свою відповідальність. От. Тому я і допомагаю армії, тому я, знаєте, української нації, якої не було, роки проходили, ми були в складі Радянського Союзу, я завжди бачив двосмисловість воїн, які вів Радянський Союз, від військ в Чехії. На мій погляд, хто ходив в Чехію вбивати народ, він ще не повинен вибачитися перед чеським народом. Хто ходив в окупував Будапешт, він теж повинен вибачитися перед народом Венгрії. І от сьогодні така случилась ситуація, що, знаєте, є одна війна справедлива, війна за свою землю. Всі остальні війни, якщо людина йде на другу, солдат йде на другу землю, він повинен знати, що він нехороша людина. Тому мені їх жалко, я хотів би їх підтримати, і я чувствую, знаєте, якусь таку моральну відповідальність за них. І прошу Бога, щоб він їх допомагав, а то, чим я зможу, я завжди поможу цим людям. Чи будуть вони жити в Миколаєві, чи в Казанці, чи в Яланці, чи в Кромрозі, чи навіть в Києві. Я був в госпіталі в Києві, бачив багатьох ранених, я їм теж з ними спілкувався, їм допомагав. От, ну, це таке є зов. Така душевна потреба, і це, мабуть, моя заслуга, це просто людина такою народжується. Один народжується, знаєте, щоб вбивати, другий народжується, щоб допомагати. І всякі люди є, і всякі повинні жити на цій землі. А саме важливо, що, дай Бог, ця війна закінчиться, і ми зрозуміємо свій шлях. Я вам скажу таку просту річ, ми повинні вчитися, колись сказав класик. Вчитись, вчитись, вчитись. У нас є де вчитись. Вчитись треба в Європі. Там розумні люди. А розумні – це того, що живуть хорошо, создані умови. І пройде час, як ми в них будемо вчитися, ми будемо жити хорошо. Іван Іванович, я дуже дякую вам за нашу розмову, за ваші відповіді, цікаві і змістовні. Але, на жаль, наш час обмежений. Дякую вам. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутату». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв».